Ізолятори нового покоління. В Дніпрі відкрили перший в Україні тренінговий центр для інспекторів ізоляторів тимчасового тримання. Там українських правоохоронців перекваліфіковуватимуть згідно нової системи забезпечення прав затриманих. Про систему як таку та про те, що тепер відбуватиметься за дверима ізолятора – Вероніка Орлова. Custody Records – так називається система, яка має запобігати порушенням прав затриманих осіб в ізоляторі тимчасового тримання. Розробляли її, розповідає Костянтин, декілька років. За зразок взяли британську модель і адаптували її до українських реалій. Раніше кожен ізолятор тимчасового тримання підпорядковувався районному відділу поліції. І дуже часто мали місце порушення прав людини в ізоляторах, або начальник районного відділу казав: «Хлопці, ну, його треба потримати. Ні тілесного ушкодження, не звертайте уваги». Нині все, що відбувається із людиною в ізоляторі, потрапляє в електронну систему. Для здійснення зовнішнього контролю створення чіткого алгоритму поведінки персоналу, захисту персоналу від необґрунтованих скарг на їхню дію чи бездіяльності, не дай Бог. Працює це так. Затриманими ВТТ, окрім співробітників ізолятору, тепер опікуються ще й інспектори з дотримання прав людини. За старої системи, розповідає Віталій, такої посади взагалі не було. Інспектор має гарантувати затриманому безпечне перебування на території місця тимчасового утримання і слідкує за дотриманням його прав. Головне, що змінюється система, вона дає голос самій затриманій особі. Раніше їх приймали по документах, знаєте, як товар. От що там написано, от так воно і є. Зараз будь-які порушення, які відбувалися, особа буде про них говорити самостійно. Якщо затриманий у синцях і твердить, що їх поставили оперативники, інспектор має передати ці свідчення до прокуратури. Невідворотність службового розслідування та можливе покарання має змусити слідчих ще раз оцінити наслідки застосування фізичної розправи над затриманими, зазначає Роман Романов. Аби в усіх 125 ізоляторах країни з'явились фахівці нової системи, у Дніпрі відкрили тренінговий центр. Тут правоохоронців навчатимуть професії інспектора. Тренінговий центр має бути максимально наближений до умов діяльності. Тому ми його відкрили саме тут, на базі ізолятора тимчасового тримання. А ось це погляд у майбутнє. Саме так за 3 роки, запевнив керівник програми, виглядатимуть українські ізолятори. Наразі Custody Records запровадили у Дніпрі, Херсоні, Сарному та Кропивницькому. А цьогоріч, пообіцяли в Нацполіції, подібні ізолятори запрацюють у Сєвєродонецьку, Харкові й Пустомиті. Вероніка Орлова, Сергій Файзулін. Новини на Д1.